Українські конструктори створили гібридний автомобіль та шукають інвесторів, аби розпочати його серійне виробництво. Машина, за словами новаторів, суперекономна. На 100 кілометрів споживає усього 3 літри пального. Працює і на електриці. Двогодинна підзарядка від домашньої розетки дозволяє проїхати 36 кілометрів. Для пересування у міських заторах таке авто просто ідеальний варіант, запевняють винахідники. Може бути і гібридом, може бути електромобілем, 36 кілометрів проїхати тільки на одному електричестві. І може бути звичайним бензиновим автомобілем, коли треба ехать далеко. Один километр на таком автомобиле на бензине будет обходиться примерно в гривну 60, 2 гривны. Если же мы будем ездить на электричестве, в зависимости от тарифов на электроэнергию, а есть ночные тарифы там разные, будет от 2-3 копеек за километр до 17 копеек. То есть разница огромная. Український автомобіль механіки зібрали всього за рік. Базу надав Запорізький завод, а начиння розробляли самостійно. Авто обійшлося їм у 3 тисячі доларів. У порівнянні з іноземними аналогами український гібрид здешевили за рахунок унікального двигуна. Якщо западний, восточний, тобто основно Китай, Японія, вони використовують двигатели на дорогих постоянных магнитов из редкоземельных металлов, которые находятся в основном на территории Китая, то этот двигатель использован инвертированный из обычного силового генератора. По принципу управления практически ничем не отличается от того, что ставят в западных аналогах. Машину розробники мріють поставити на конвеєр. Якщо вдасться запустити серійне виробництво, автівка вийде дешевшою за експериментальний варіант, певні вчені. Утім, поки що жоден з українських заводів не в змозі взятися за таку розробку. Тетяна Орлова, телеканал Віта.